Усім привіт! З вами Роман! Радий вітати вас на каналі Vitals. Сьогодні ми протестуємо в роботі дві акумуляторні кутові шліфувальні машини, простіше кажучи КШМ, серії SmartLine. Отже, розкажемо про моделі Vitals Professional ALS-18-125PBS та Vitals Master ALS-18-115P. Перш ніж почнемо, нагадаю, що огляди на інші інструменти серії SmartLine ви можете знайти за посиланням під казкою, що з'явилося на екрані, або перейшовши в окремий плейлист на каналі. Для тих, хто ще не знає про акумуляторну серію SmartLine від Vitals, трохи розповім. Ця серія є лінійкою акумуляторної техніки, що працює на єдиному акумуляторі та до якої входять електроінструменти та садово-паркова техніка. Основні переваги серії SmartLine. Свобода – використання інструменту без прив'язки до розетки. Зручність – немає проводів, які обмежують рух під час роботи з інструментом. Універсальність – єдина батарея для всього інструменту в будинку. Фінансова вигода – економія під час купівлі інструменту надалі. Серія Professional – інноваційний безщітковий двигун, величезний ресурс та потужність. Літій-іонний акумулятор. Тепер до інструменту. Дві моделі КШМ багато у чому схожі, та все ж мають дві головні відмінності. Старша модель Vitals Professional ALS-18-125PBS має безщітковий двигун та діаметр диска 125 мм. Нагадаю, що безщіткова технологія забезпечує більш тривалий час роботи від акумулятора завдяки високому коефіцієнту корисної дії та гарантує збільшений термін служби інструменту. Ресурс двигуна збільшено в 5 разів унаслідок меншої кількості рухомих елементів у технології двигуна. Потужність двигуна вища на 25% проти звичайного двигуна. Сукупність переваг безщіткового двигуна збільшує термін експлуатації інструменту на 50%. Молодша модель Vitals Master ALS-18-115P має колекторний двигун, а діаметр диска складає 115 мм. Об'єднують їх такі показники. Швидкозатисний кожух. Для його встановлення вам не потрібен додатковий інструмент. Допоміжне руків'я з коміркою для зберігання гайкового ключа. Завдяки йому працювати набагато комфортніше та зберігати ключ значно зручніше. Прогумоване основне руків'я теж додає роботі комфорту та зручності. Ергономічна модель. Форма інструменту зроблена в такий спосіб, що інтуїтивно зрозуміло, як тримати інструмент. Кнопка із захистом від випадкового вмикання. На завершення поглянемо на основні характеристики двох моделей КШМ серії SmartLine. Напруга акумулятора в обох моделей складає 18 вольт. Він придатний для всіх інструментів серії SmartLine, тож є універсальним. Частота обертання шпинделя старшої моделі КШМ становить 8500 обертів на хвилину. Частота обертання шпинделя в молодшої моделі дорівнює 8000 обертів на хвилину. Різьба в обох моделях стандартна для болгарок М14. Диск, як ми раніше згадували, у старшої моделі діаметром 125 мм, а в молодшої 115 мм. Як бачимо з відео, акумуляторні КШМ Vitals Professional ALS-18-125PBS та Vitals Master ALS-18-115P прості та надійні в роботі. З їхньою допомогою ви легко та швидко проведете різання, шліфування, зачищення та полірування таких матеріалів, як бетон, плитка, метал, дерево, цегла та інші. Вони слугуватимуть вам вірно та довго, адже мають гарантію 60 місяців на старшу модель та 36 місяців на молодшу. Вам залишається лише вирішити, яка модель придатна для ваших потреб та придбати. Хочу нагадати, що до комплекту купівлі не входить батарея та зарядний пристрій. Їх необхідно купувати окремо. Дякуємо за увагу! Коментарі та запитання залишайте нижче під відео. А щоб не пропустити купу цікавого на нашому каналі, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі! Не також! Іди! Найди, где також!
Виноватым. Я как Кенни Уэст с биполярным расстройством. Давай.